Дивися, як все зложили гарненько. Бачиш? Помахайте ручкою. Добре. Дивися.
цілий серіал знімається. А як же ж? Служба.
посвідчення на допоможені твоє прескати. Ну, добре, ми завтра прийдемо. Завтра на справи, післязавтра. Тістечко. Як красиво. Слухай, давай я лишу тобі ключі, ти можеш нікуди не йти. Відпочити або як хочеш. Я дочекаюсь тебе. Дочекайся? Звісно. Ой, спасибі. Торговий центр заїдемо, одразу все купимо. А гроші в машині залишимо? До речі, так. Залишати не буде. Щось мені не добре зараз. Тримайся. Зараз. Давай роздягнемось і одразу у ліжко. Давай, давай. Чу-чу-чу-чу. Тримайся. Ходімо. Давай, обережно. Обережно. Давай. Добре.